І про практичні наслідки глобального саміту миру говоримо далі із Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, радіаційна та ядерна безпека – це один з трьох пунктів, які сьогодні на порядку денному саміту миру. Що загалом можна сказати про важливість виконання ось цього пункту для екології, для довкілля України? Ну і, звісно, про ризики, які нині несуть дії Росії. Давайте поговоримо. Радіаційна та ядерна безпека дуже тісно пов'язана з екологічною безпекою всього світу. Ці важливі поняття лягли у, відповідно, перший та восьмий пункти формули миру президента Володимира Зеленського. Перший пункт – це радіаційна ядерна безпека. І окупувавши в перші дні повномасштабного вторгнення Чорнобильську зону та, відповідно, Запорізьку атомну електростанцію, росіяни дуже сильно порушили всі ці принципи. Ми розуміємо, що ніхто не має права взагалі шантажувати весь світ ядерною катастрофою, робити той ядерний шантаж, який ми, на жаль, досі спостерігаємо. Радіаційна безпека точно має бути відновлена, і я впевнений в тому, що всі країни цивілізовані світу з цим погоджуються, оскільки можливі наслідки взагалі окупації без відповідального поводження з такими об'єктами, як Запорізька станція, як Чорнобильська зона, це потенційні ризики не тільки для України і не тільки для країн-сусідів. Це ризики для багатьох країн і Європи, а можливо навіть інших континентів. Не дарма для першого саміту обрали три пункти, які є глобальними і важливими загалом для всіх країн, для нашого світу. І ще один пункт, який розглядають, це, звісно, продовольча безпека. Це, ну, не пряма відповідальність вашого міністерства, але стан довкілля має прямий вплив і на це також. Як забезпечити належний стан довкілля, щоб, наприклад, зберегти і аграрний потенціал України? Що ми вже втратили? І який є, ну, ймовірно, прогноз на відновлення, які такі першочергові кроки? Якщо говорити про пункт другий, продовольча безпека, тут ми маємо говорити в першу чергу про розмінування територій, про відновлення територій, про відновлення доступу до цих територій, можливість використання земель, які так чи інакше вражені війною. Можу сказати, що жоден фермер не зможе працювати на замінованій землі, а якщо ми знов-таки говоримо про пункт 8, про екологічну безпеку, то він у нас теж починається фактично із розмінування території та доступ до відповідної, відповідно, там, де треба проводити якісь роботи. На сьогоднішній день ми розуміємо, що 156 тисяч квадратних кілометрів української землі потенційно є замінованим або забрудненим тими боєприпасами, які не вибухнули, які можуть нести відповідну небезпеку. Для розуміння, це приблизно як 4 території Швейцарії. І це приблизно 25% від території всієї України. Ми маємо точно неабиякий прогрес у цьому питанні щодо розмінування територій. На сьогоднішній день знаємо, що за 23-й рік в Україні розміновано і очищено від вибухонебезпечних предметів приблизно 18 тисяч квадратних кілометрів. Це велика площа і це в два рази більше, ніж сьогодні потрібно, наприклад, розмінувати Азербайджану на деокупованій території. Їм треба розмінувати всього 10 тисяч квадратних кілометрів. Це стало можливим виключно із-за того, що уряд прийняв ряд рішень, запустивши ринок розмінування. Відповідно, сьогодні нарощуються потужності і в тому числі приватних компаній, ліцензованих, які мають відповідні знання, досвід та обладнання для того, щоб таке розмінування відбувалося якомога швидше. Але якщо повернутися до, відповідно, продовольчої безпеки до наших фермерів, то ми маємо пам'ятати, що після розмінування ми маємо ще вивчати склад ґрунту, ми маємо зрозуміти, чи привнесено, ну, яка кількість небезпечних хімічних речовин була привнесена в ґрунт війною, а також які важкі метали там перевищують або не перевищують відповідну концентрацію. От ми, звісно, хочемо, щоб Росія понесла відповідальність за всі злочини, які вона вчинила за час повномасштабного вторгнення і, звісно, взагалі від початку війни. І це важливо не тільки для України, а й для глобального сектору безпеки в майбутньому. І от екологічна безпека – це такий пункт формули миру, який безпосередньо пов'язаний з повноваженнями очолюваного вами міністерства. Зміст пункту – це те, що міжнародне співтовариство має підтримати Україну у притягненні Росії до відповідальності за шкоду навколишньому середовищу.
середовищу у відновленні та реконструкції, включаючи перехід до зеленої економіки. Яке от ваше професійне таке бачення, до яких гарантій щодо цього пункту ми маємо прагнути, які мають бути зроблені конкретні кроки? В першу чергу я хочу сказати, що пункт 8, він в принципі не має викликати будь-яких дискусій на жодній платформі. Я впевнений в тому, що пункт 8, екологічна безпека, має бути підтриманий абсолютно всіми країнами світу, тому що довкілля не має кордонів, для довкілля байдуже політика, і довкілля – це те, що забезпечить взагалі майбутнє нашим майбутнім поколінням. Якщо про конкретні кроки, то в першу чергу ми маємо зафіксувати всі злочини, які рашисти зробили на нашій території щодо знищення екосистем. І ми це сьогодні робимо. Загальна кількість кейсів, яка зафіксована сьогодні, це понад 5 тисяч. І ми розуміємо, що понад 58 мільярдів доларів – це сума збитків, яку ми порахували, але це без урахування тих територій, де поки що немає доступу. В результаті всі ці злочини мають бути покладені до кошику міжнародного реєстру збитків. По-друге, це має стати основою для того, щоб стягнути репарації за шкоду довкіллю. І ми розуміємо, що ці кошти можуть бути направлені на відповідне відновлення, в тому числі зелене відновлення нашої післявоєнної країни, і де ми дійсно маємо все робити з урахуванням найкращих доступних технологій. Тому впевнений в тому, що притягнути до відповідальності рашистів можливо. Впевнений в тому, що підтримка в пункту 8, вона сьогодні є, а я нагадую, що у нас є співголови пункту 8 формули мира, це Німеччина, Фінляндія та Болгарія. І постійна робота, вона все дозволяє нам залучати якомога все більше і більше країн до адвокації пункту 8, і партнерів тільки збільшується. Росія має відповісти за злочини, за атаки по критичній українській інфраструктурі, за атаки по енергетиці. Вона продовжує ось такі терористичні акти. Рік, наприклад, вже минув від підриву дамби Каховської ГЕС. Оцінка наслідків руйнування через рік, певно, вже більш-менш зрозуміла, наскільки вона осяжна вже, так? Які екологічні наслідки для південних регіонів ми зараз спостерігаємо і будемо спостерігати в майбутньому? В першу чергу я хочу нагадати, що підрив рашистами Каховської ГЕС – це найбільший акт екоциду не тільки за час повномасштабного вторгнення, а, на мою думку, за період після Другої світової війни. В результаті цього вибуху ми втратили понад 14 кубічних кілометрів води. Це обсяг, якого достатньо для того, щоб поїти весь світ прісною водою 2 дні. Або це 1,5 роки води, яку, в принципі, потрібно по всій Україні для всіх, і для населення, і для бізнесу, і для виробництва. В результаті цього підриву ми зафіксували загальних збитків понад 146 мільярдів гривень і розуміємо, що більшість цих збитків – це саме знищення заповідних об'єктів, знищення тих територій, які природа формувала десятиліттями, століттями, тобто це ті цінні території, які до повномасштабного вторгнення ми зберігали у відповідному природному стані. Науковці різних інститутів сьогодні спільно вивчають ложе Каховського водосховища, щоб на основі геохімічних та радіологічних досліджень оцінити загальний стан ґрунтів, поверхневих та підземних вод. В результаті вибуху і в результаті втрати води для людей дійсно стало питання, ускладнене питання щодо доступу до питної води. На сьогоднішній день частина цих питань вирішена шляхом або будівництва відповідних трубопроводів, або відповідно бурінням свердловин. Але я впевнений в тому, що втрата такого обсягу води, потенційне тимчасове, але опріснення Чорного моря – це ті наслідки, які ми ще відчуємо в майбутньому. І найголовніше сьогодні – це дійсно відштовхнути окупантів з цієї території для того, щоб більш ретельно вивчити і дослідити в цілому такий кумулятивний вплив на довкілля внаслідок цього теракту. Звісно, ми сподіваємося, що Росія відповість і відчує усі наслідки власних злочинів. Зокрема, крок до цього робиться і за допомогою глобального саміту миру. Дякую. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, долучався до нашого ефіру.